Справжнє свято хореографії до Міжнародного дня танцю влаштували студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. На захід запросили колишніх випускників, керівників танцювальних колективів та городян. Студентки 4-го курсу кафедри хореографії Миколаївського коледжу культури та мистецтв Наталя та Анастасія за лаштунками сцени ретельно готуються до свого виступу. Дівчата розповідають, танцями захоплюються з дитинства, тому свою майбутню професію обрали не випадково. Сначала это было мое хобби, но потом я поняла, что хочу, чтобы танцы стали моей профессией. У нас было много сольных номеров. Ну вот, например, массовый был «Баядерка», потом танцевали танго, потом «Адажо» из балета «Щелкунчик» и «Пламя Парижа». В цьогорічному концерті, окрім сольних номерів, дівчата виступатимуть у спільній композиції за мотивами народного танцю. У святі хореографії було задіяно близько 100 студентів. Вони виступали за 3 стилями – класичний, народний та сучасний. Ми повинні во всіх розвиватися як би, стезях, і тому сучасною хореографією ми займаємося вне коледжу, а в коледжі вивчаємо народну хореографію. Я, в принципі, всю свою сознательну життя знала, що буду хореографом. Я, крім цього, по суті, нічого особо і как бы нічим не хотіла займатися другим. Мені це дуже подобається, я без цього свою життя не представляю. Зазвичай подібні концерти студенти проводять наприкінці навчального року. Це своєрідний підсумок творчої діяльності. Достижения этой кафедры известны далеко за границами Николаева и даже Украины. Это является очень неоспоримым фактом, поэтому мы хотим подарить праздник нашим горожанам и показать, что кафедра хореографии – это мощный коллектив, который творит хореографическое искусство. Наталья Приходько, Руслан Иванов, телевизионные новини Миколаївщини.